Доброго дня, з вами супермаркет Насіння та наша постійна рубрика «Пліт у розрізі». Сьогодні ми з вами подивимося, як виглядає морква типу Шантане, болівар від компанії Клос. Як ми бачимо, коренеплід конічної форми, в довжину досягає 15-17 см, в діаметрі 5-7 см. Як ми бачимо, морква іззовні і всередині насиченого помаранчевого кольору. Доволі яскрава. Серцевина середнього розміру, м'якоть однорідна. Фоловтесь та стежте за новинками на нашому каналі.